Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Більше року тому Casio презентували нову серію ProTrack PRJ B001. Я таки не знайшов українського огляду цієї моделі, тому виправляємо ситуацію. Зараз розберемо її детально. Нагадаю, ProTrack – це годинники для активного відпочинку, туризм, хайкінг, спелеотуризм і все таке. Зазвичай вони озброєні розширеним функціоналом у порівнянні з G-Shock. Той же Triple Sensor, альтиметр, барометр, термометр і електронний компас. І от цікавинка, у PRJ B001 Casio представили ProTrack без цього датчика, мабуть, вперше у лінійці. Тобто тепер, що відрізняє цей ProTrack від G-Shock, крім гіршого водозахисту? Це провал чи ні? Давайте розбиратися. Спершу Casio показала три моделі у чорному, бежевому кольорі на полімерних ремінцях, і найбільш цікава ось така варіація на дуже дивному ремінці. Згодом стали доступні і інші варіації. Корпус циферблат у сучасному стилі Casio. Схожий формат ми вже бачили в моделі PRW 6900, ну і звичайно G-Shock 2100 серії. Циферблат темно-коричневого кольору з великими контрастними стрілками та індексами з яскравим люмінесцентним покриттям. Додатково можна активувати білу LED-підсвітку верхньою правою кнопкою. Зверху традиційно логотипи Casio ProTrack. Зліва індикація вімкненого режиму. В режимі основного часу показується індикація заряду. Стрілка виділена помаранчевим кольором. Між індексами 3 та 6 годин розмістили електронне табло восьмикутної форми. Тут відображаються секунди, день тижня і дата, або час в електронному форматі. Змінюємо це відображення верхньою лівою кнопкою. На безелі можемо побачити значення водозахисту 10 бар та Solar – сонячна батарея. Годинник заряджається від будь-якого джерела світла. Повного заряду вистачить до 7 місяців у темряві. Але якщо активувати функцію енергозбереження, годинник зможе працювати 18 місяців у повній темряві. Рівень заряду можна побачити на стрілочному індикаторі біля індексу 9 годин. Точність ходу стандартна, максимальна розбіжність 15 секунд на місяць, за умови, що вимкнена синхронізація з телефоном. Щоб під'єднати годинник до телефону, вам необхідно завантажити застосунок Casio Watches, а далі просто йти по інструкції. Підключення відбувається після тримання нижньої лівої кнопки декілька секунд. Індикатор режиму стане навпроти значку Bluetooth, а на табло побачите завантаження. Завдяки Bluetooth функціонал годинника трохи розширюється. По-перше, він синхронізує час із телефоном і самостійно коригує його. Тобто точність ходу тут фактично ідеальна. Є і зручна функція пошуку телефону. Ще одна цікава опція – Time and Place. Ви можете фіксувати свою локацію в додатку Casio за допомогою GPS-смартфона. Тобто, не дістаючи телефон, залишати позначку свого маршруту прямо з годинника. Ну і звісно, всі налаштування набагато простіше робити через додаток у телефоні. Щодо стандартного функціоналу, він такий самий, як у базових G-Shock. Але від класичних ProTrack тут бракує барометра, термометра, альтиметра та компаса. Меню перемикаємо лівою нижньою кнопкою, орієнтуючись по помаранчевому індикатору та електронному дисплею. Спочатку бачимо світовий час, далі йде секундомір, після нього таймер зворотнього відліку. Потім меню будильників, яких тут 5. Якщо ви ще не користувалися такими моделями і не знаєте, як усе налаштувати, подивіться відео з інструкцією Casio, бо схема тут абсолютно стандартна. Корпус виконаний із біополімеру, який Casio зараз активно використовує в усіх нових моделях. Одразу кидається в очі безель. Він приємний на дотик і може обертатися, але не повністю, а лише на 45 градусів. На ньому є написи Lock і Unlock. Чесно кажучи, якоїсь критично важливої функції цей елемент не виконує. Його основне завдання – захищати кнопки. Коли відкрити, то кнопки стають помітними разом із написами поруч Adjust, Mode, Start, Light. Але кнопки можна натискати із закритим безелем. Але найцікавіше те, що така проста деталь змінює сам вигляд годинника. В закритому положенні корпус виглядає більш квадратним, а у відкритому має форму ромба. І наче дрібниця, але годинник завдяки цьому має два різні настрої у дизайні. Виступи безеля додатково захищають мінеральне скло. Сам корпус і безель виконані у приємно матовому синьому кольорі.
По боках 4 кнопки коричневого відтінку, серед яких виділяється кнопка старт. Вона має насічки для кращого натискання. А при відкритому безелі стає видно ще й яскравий помаранчевий акцент. Габарити корпуса складають 50,3 на 46 на 13,6 мм, а вага всього 37 грам. Це робить модель найлегшою у всій колекції ProTrack. Задня кришка на 4 болтиках, і на ній традиційно нанесена основна інформація про годинник. Ну і переходимо до ремінця. Для цієї моделі Casio зробили абсолютно новий формат. І навіть, мабуть, вперше додали окрему інструкцію з використання. Конструкція ремінця поєднує тканинну основу з еластичною стрічкою, натхнену спорядженням альпіністів. Таке рішення забезпечує кращу повітропроникність, комфорт і надійну фіксацію. Щоб одягнути годинник, достатньо закріпити еластичну петлю на гачку. А для регулювання довжини потрібно просто посунути полімерну баклю. Це зручно ще й тому, що годинник можна носити як поверх верхнього одягу, так і безпосередньо на зап'ясті. Ширина ремінця 23 мм, а довжина регулюється в діапазоні від 145 до 215 мм. На зап'ясті обхватом 16 см він виглядає компактно, сидить добре та фіксується надійно. Сам ремінець м'який і приємний на дотик, тож носити годинник комфортно навіть протягом усього дня. Які можемо зробити висновки? Розглядати цей годинник як повноцінний ProTrack не зовсім коректно, адже тут немає фірмового Triple Sensor. Якби модель назвали G-Shock, думаю, ніхто б не звернув увагу. Водозахист 10 бар дозволяє сміливо використовувати годинник у воді, плавати, займатися спортом. Якщо ви не плануєте пірнати на дно океану, то цього буде більш ніж достатньо. Щодо конкурентів, то їх можна шукати лише серед інших моделей Casio. Це найбюджетніший ProTrack, і причина очевидна – урізаний функціонал. Якщо порівнювати з G-Shock GA-P2100, то отримаємо полімерні варіанти з Bluetooth та з сонячною батареєю. Функціонально це майже те ж саме. Різниця лише у виконанні, і що цікаво, вартість практично не відрізняється. PRJ B001 коштує приблизно стільки ж. Різниця в межах $10 залежно від кольору. Тут же ми, на мою думку, отримаємо більш цікавий дизайн, який, до речі, можна змінити поворотом безеля. Унікальний ремінець і також відчутно меншу вагу. Годинник реально легкий, і це відчувається на руці. Чекаю ваші думки про цю модель у коментарях. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!